Ви взагалі тут працюєте чи ні? Ви є прорабом тут, так? А як втікаємо? Тут нічого не будується. Тут нічого не будується. Межа виведення земельної ділянки була огорожена. Тут нічого. А що тут має бути? Нічого тут немає. Бачите, вже нічого не має бути. А мало що бути? Нічого, забор мав стояти, ви його зламали. Так, да, парк зруйнували і забор поставили. Дома собі поставили. Земельної ділянки, бо поставлені забори. Більш нічого не будує ніхто. Що ага. Це може? А дерева будете садити, що порубали? Це буде землевий порядок, який там на кого виділена земля, будуть займатися.